У найближчі вихідні українців чекає спека. Місцями стовпчики термометрів підійматимуться до плюс 30-33 градусів. Лише на заході країни, де в суботу очікуються дощі з грозами, буде прохолодніше. У неділю опади будуть лише в окремих областях на лівобережжі. Про це свідчать дані Погода Уніан. Згідно з прогнозом, в Києві в суботу буде ясно і безхмарно. Температура повітря вночі плюс 18, а вдень плюс 31. У неділю вночі очікується плюс 20 градусів, а вдень до плюс 28. Невелика хмарність та легкий дощ. У Львові в суботу вночі плюс 16, а вдень плюс 23. Невелика хмарність та гроза. У неділю вночі плюс 14, а вдень плюс 25. Практично безхмарно. У Луцьку в суботу вночі плюс 17, а вдень плюс 24. Невелика хмарність та злива. У неділю практично безхмарно. Вночі плюс 15, а вдень плюс 25. У Вінниці в суботу буде невелика хмарність. Температура повітря плюс 14, плюс 30. У неділю температура буде коливатися від плюс 14 до плюс 28 градусів. Невелика хмарність. У суботу в Одесі буде невелика хмарність. Температура вночі плюс 19, а вдень плюс 26 градусів. У неділю невелика хмарність. Від плюс 19 до плюс 31. У Харкові в суботу температура вночі складе плюс 19, а вдень плюс 32. Практично безхмарно. У неділю стовпчики термометрів покажуть плюс 18, плюс 31. Невелика хмарність та легкий дощ. У Дніпрі в суботу ясно і безхмарно. Температура вночі плюс 19, а вдень плюс 30 градусів. У неділю температура становитиме плюс 20, плюс 31. Хмарно з проясненнями. У Сімферополі в суботу невелика хмарність. Гроза. Від плюс 16 до плюс 26. У неділю хмарно з проясненнями. Плюс 16, плюс 26. Жителів Маріуполя в суботу очікує ясна і безхмарна погода. Температура вночі плюс 19, вдень плюс 32. У неділю вночі очікується плюс 19, вдень плюс 33. Практично безхмарно. У Краматорську в суботу буде ясно і безхмарно. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 30 градусів. У неділю буде практично безхмарно. Вночі плюс 17, вдень плюс 30 градусів. У Сєвєродонецьку буде ясно і безхмарно. Температура вночі плюс 16, вдень плюс 30 градусів. У неділю практично безхмарно. Температура складе плюс 18, вдень плюс 31 градус. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.